9 квітня, п'ятниця, на годиннику 12:00. Новини на Одеса Лайв. У студії для вас працює Аліна Пістол. Вітаю. У цьому випуску поговоримо про таке. До інших тем, на жаль, трагічних. Чергове селфі на поїзді ледь не стало смертельним. Підлітка вдарило струмом, коли він бігав по даху товарного потягу. Це сталося на станції Одеса, застава 1. Хлопець отримав електроопіки 2-3 ступеня майже всієї поверхні тіла. Його доправили до лікарні. Поліція вже внесла відомості про подію до журналу єдиного обліку. Службовці зараз вирішують, як кваліфікувати цю подію. Лікарі не беруться прогнозувати стан хлопця. Він наразі реанімований до опікового відділення. У нього комбінована травма, ожог пламенем вольтової дуги, електроожог, отравлення продуктами горіння, 90% пораження тіла, 90% крайне тяжкий ожоговий шок. Додам, що подібні випадки не є рідкістю в нашому регіоні. У жовтні минулого року термічними опіками всього тіла закінчилася для 18-річного одесита спроба зробити селфі на даху товарного поїзда станції Одеса-Західна. У листопаді на тій самій станції струмом ледь не вбило 17-річного підлітка.